Верховному Господу, більш вам пану, настільки улюблений Його відданий. Він – Бог Богів, і Його милостиві стопи прикрашені знаками прапора, блискавки і стрика. Господь таємно здійснював безліч чудових ігор у будинку Джаганат Ханіші. Одного разу Джаганат Ханіша сказав Вішвамбхаву: «Мій май, синку, принеси, будь ласка, мою книгу». Почувши слова батька, Мімай побіг в будинок і тут пролунав ніжний дзвін ножних дзвіночків. «Звідки доноситься звук дзвіночків?» «Мій син не носить ножних дзвіночків. Звідки ж виходить цей мелодійний дзвін?» Подружжя думали про те, що це надзвичайно дивно, і не могли вимовити ні слова. Господь Мімай приніс книгу і побіг собі бавитися. Коли батьки зайшли в будинок, їх погляду з'явилося ще одне диво. По всьому будинку вони побачили дивовижні відбитки стін, відмічені знаками прапора, блискавки і стрика. Подружжя із захопленням дивлялися в ці незвичайні сліди. Їх волосся стало дибким, і сльози ринули з очей. Вклонившись до цих відбитків, вони сказали: «Невже ми звільнені? Нам не доведеться знову народжуватися!» Джаганат Ханіша звернувся до Шачімати з проханням: «Послухай, дорога Шачімата, приготуй, будь ласка, на завтра підношення для нашого божества. Вранці я омию його і запропоную все, що ти приготуєш. Цілком ймовірно, що це наше божество гуляє по дому і залишає сліди своїх лотосних стіп. Ось чому ми чули звуки ножних дзвіночків». Джаганат Ханіша і Шачімата радісно поклонялися своєму домашньому божеству. Анімай про себе весело посміхався. Коли Мімай почав добре ходити і гратися з іншими дітьми, вони весело проводили час. Одного разу, коли Мімай захоплено грався з хлопчиком, мама Шачі принесла цілий піднос різних солодощів і покликала сина поїсти. Коли він прибіг, вона залишила йому пригощання, а сама повернулася у будинок до домашніх справ. Випадково вона поглянула на сина і побачила, що він, ховаючись від неї, замість смачного просаду їсть глину, крадькома поглядаючи. Мама Шачі кинула справи і поспішила до Мімая: «Що це ти робиш? Навіщо ти їси глину? Чому ти на мене гнівишся? Адже ти ж сама принесла мені глину. Чому моя глина? Ірис і солодощі, усе це з'явилося з глини. Подивися, це глина і це теж глина. Чому ж різниця між тим, що з'їв я і що ти принесла мені? І моє тіло – та сама глина, як і ця їжа. Спробуй, спростуй це. Ти марнуєш мене.
наче мата виявила в словах свого сина міркування філософів Майоладії. Вона була дуже здивована. Звідки було в дитини виникли такі думки? Хто навчив тебе цьому, мата Сирію, і за якого ти їси глину? Мама Шачі, трохи подумавши, дала відповідь достойну вайшнаві. Мій дорогий хлопчику, якщо ми їмо землю, яка стала фруктами, овочем і зерном, то це дає оживлення тілу і стаємо сильними і здоровими. Але якщо ми їстимо саму землю, то дуже скоро захворіємо. Тіло не вміє живитися чистою землею. І якщо не отримає належної їжі, то дуже швидко зруйнується. Так, все виходить з землі, але є різниця між одним і іншим предметом. Якщо ми наберемо воду в глиняний горщик, то легко зможемо донести її куди завгодно. Але якщо замість горщика ми вилиємо воду в купу глини, то купа просто вбере воду. І ми вже не зможемо нічого з нею зробити. Слова мами Шачі цілком переконали немає. Він навіть трохи докорив її. Чому ти не навчила мене цьому раніше? Тепер я, звичайно, не стану їсти глину. Якщо я зголоднію, то краще поп'ю твого молока. І з цими словами Господь, посміхаючись, привернувся до мати. Шіммоє Шибішабгара Кі! Ха! Шишачі мата! Шиянатха Мішра Кі! Ха! Чи ти прибрав руки? Так!